Господи Боже, садим твій Господи, Господи, Матері, Духа і Христа, за словом Твоїм сахаром і Батом Святом, Куратку, Батом, і Святом, і стремні, тих, хто приходять до такої твоєї церкви. Нехай вони неоступно подобляться, причастилися для тих твоїх хай. І дітей, що з них народилися, благослови, вирости, освяти, розуми, роби того чесними і розумними, бо ти їх вивів і показав їм світло видне, щоб і духовно подобалися світла і час, який ти їм визначив, і щоб приєдналися до святого твого стану. Через єдинородного святого завжди благословилися за святим і магим і вдячним твоїм духом. Нині близько і молитву. І надробив своїх лар і олю, і сподобив їх через чесне твоє присвітництво увійти до храму слави твоєї, чини їх достойними і причастя чесного тіла і крові твоєї, помий їх на чистоту тілесну і скверну шеву після закінчення 40 днів, щоб вони, подобившися увійти в храм твій, святий, до слави нам, до святого ім'я твоєї. Yeah, he's going to be the one who's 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 going to